Я вам показав, що я писав тут написано. Я маю ні писати губернатора. Я за губернатора вірю, якщо мені написав, що буде, а коли то буде? Це добре, що тепер прикривати віка, написали за Затягне, бо ми того року були в Ужгороді, казали, цього року вся дорога буде пріоритетна. Довжанський аварійний міст. Аварійний міст, бо він протік. Через місяць мали стихіть, не зробили, мали смісити. В листопаді зняли та розруняли, та й все. Цього року дорога стала пріоритетною. Минулого року ще займалися цим райдер адміністрація. Був у нас голова адміністрації, то Олександр Васильов. Значить, вони виділяли дорожку, їм виділяли з Києва і робили всі дороги. А тепер керівник дороговуправління. Вони роблять всі дороги, лише на них покладається відповідальність за. Не виділяли ніколи, а ми не виділяли на район. Я дорога діляться на сільський, районно, значить, обласної України. Керував цими дорогами саме голова адміністрації, бо він виділяє на сільській районної ради. Що деякі дороги на адміністрації виділялися кошти, де робили. Є районно значення дорога. Довга, коротше, шава то районно. А своява плюс, то є обласного значення. І то виділяємо, що було. Зато ми сюди виділяємо.